У Сумах поліцейські спіймали на гарячому насильника дитини. Зловмисник відвів 6-річну дівчину до закинутої недобудови, де здійснював насильницькі дії сексуального характеру. Правоохоронці застали його під час вчинення злочину. Під час патрулювання нами було обстежено одну з покинутих будівель міста Суми. Зайшовши до вказаної будівлі та піднявшись до 3-го поверху, нами було виявлено чоловіка, який вчиняв дії сексуального характеру стосовно малолітньої дитини. В подальшому нами було затримано вказаного громадянина та на місце викликано слідчо-оперативну групу. А за що вас затримали працівники сьогодні поліції? За те, що я трогав дівчинку недарма. А що це за дівчинка? Це ваша якась знайома? Племянниця. Зловмисника затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Насильником виявився 23-річний сумчанин. Як попередньо встановлено, він має родинні зв'язки із потерпілою. Вона є його племінницею. Дівчинці всього 6 років. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 153 Кримінального кодексу України «Сексуальне насильство щодо неповнолітньої». Наразі слідчі Сумського районного управління поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили чоловікові про підозру у скоєному. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років.